церемонію підписання українсько-молдовських двосторонніх документів. Se anunță ceremonia de semnare documentelor bilaterale Moldova-Ucrainene. Президент України Володимир Зеленський та президент Республіки Молдова Майя Санду підписують спільну заяву. Președinte Republicii Moldova, excelența sa, doamna Майя Санду, și președinte України, excelența sa, domnul Володимир Зеленський, semnează declarația comună. Підписується меморандум щодо розвитку транспорту транзитного потенціалу України і Республіки Молдова. Se semnează меморандум privind dezvoltarea potențialului de transport și tranzit al Republicii Moldova și al Ucrainei. Церемонію завершено. Церемонія де семінарі са фіналізат. Заява президента України Володимира Зеленського. Декларація президента України, екселенці Салі, домну Володимир Зеленський. Дуже дякую. Вам мульцюнеська. Вельми шановна пані президент, шановні пані та панове, наші телеглядачі. Найперше я хочу від щирого серця привітати громадян України та громадян Молдови з Новим роком. Вітаю всіх з Різдвом та усіма прийдешніми святами. Вірю, що 21-й рік принесе нашим країнам успіх, принесе процвітання і, звичайно, міцне здоров'я усім нашим громадянам. Мені надзвичайно приємно вітати сьогодні в Києві президента Республіки Молдова пані Майю Санду та членів молдовської делегації. І вдвічі приємніше, що свій перший закордонний візит пані президент здійснює саме до нас, саме в Україну. А тому впевнений, що 2021 рік серед іншого зміцнить і нашу дружбу та партнерство між нашими країнами. Тим паче, що наші країни єднають не тільки спільний кордон та спільне минуле, але і спільний рух та спільне бачення майбутнього наших країн, як повноправних членів Європейського Союзу. Це одна з важливих тез, яка була сьогодні зафіксована у ході наших переговорів. Не менш важливо, що нас єднають спільні цінності та позиції щодо ключових питань загальноєвропейського порядку денного та безпеки регіону. Ми високо цінуємо, що президент Республіки Молдова підтримує суверенітет та територіальну цілісність України та не боїться назвати Крим українським.
Я детально ознайомив пані президента з актуальною ситуацією у нас в країні, на Донбасі та кроками, що здійснюються задля мирного врегулювання. Це дуже непростий і дуже тривалий процес. Вчора, на превеликий жаль, ми зазнали однієї бойової втрати. Це наш старший солдат Олег Віталійович Андрієнко. Я хочу висловити щирі співчуття його родині, його всім рідним, близьким та бойовим побратимам. Сьогодні ми також обговорили ситуацію у Придністровському регіоні Молдови та обмінялись думками щодо наших подальших кроків відносно Придністров'я, зокрема, враховуючи посередницьку роль України у форматі 5+2. Вкотре хочу підкреслити, що позиція України стосовно придністровського врегулювання є незмінною. Ми твердо підтримуємо суверенітет і територіальну цілісність Республіки Молдова у межах її міжнародно визнаних кордонів. Крім цього, разом з пані президентом, з пані Санду та її командою ми торкнулись комплексу питань українсько-молдовських відносин. Це, зокрема, спільний намір відновити діалог на найвищому рівні та зробити його динамічним та найголовніше зробити його результативним. Для цього ми домовилися створити президентську раду, в рамках якої ми будемо форматувати стратегію та координувати наші дії для вирішення завдань двостороннього порядку денного. Ми погодилися, що пріоритетними сферами для спільного економічного імпульсу будуть енергетика, буде інфраструктура, транспорт, транзит. У нас є амбітна ідея – це будівництво сучасної магістралі, яка з'єднає Київ та Кишинів. З цією метою ми обговорили будівництво прикордонного мостового переходу через річку Дністер. І це скоротить подорож між столицями наших держав до 5 годин. Це також активізація торгівлі, спрощення транзиту, покращення міжлюдських контактів. Це найголовніше. У цьому контексті ми відзначаємо важливість спільної боротьби з контрабандою на українсько-молдовському кордоні, особливо на його придністровській дільниці. Це дійсно дуже важлива сфера нашої співпраці, враховуючи, зокрема, і наше прагнення інтеграції до спільного ринку з Європейським Союзом. Є чимало напрацювань для поглиблення нашої співпраці в енергетичній сфері. Це збільшення обсягів зберігання природного газу молдовської сторони в українських сховищах, проєкт транзиту європейського газу територією Молдови до України, відновлення постачання електроенергії до Молдови та транзиту електроенергії з України до Румунії, який пройде територію Молдови. Звісно, головною складовою нашого міждержавного діалогу завжди будуть громадяни наших держав. Ми підкреслили важливість запровадити взаємний перетин кордону за ID-паспортами. Актуальним завданням також залишається забезпечення освітніх та інших прав української національної меншини в Молдові та, відповідно, молдовської меншини в Україні. Ми не оминули увагою і низку проблемних питань, які протягом багатьох років лишалися фактично на паузі, без жодного руху вперед. Цей блок питань відомий експертам як під назвою як пакетні домовленості. З пані президентом ми домовилися про активізацію роботи відповідних переговорних груп щодо досягнення врешті-решт консенсусу між нашими державами. Маємо зняти всі ці питання з порядку денного наших добросусідських відносин. Це в інтересах і України, і Молдови. Пані та панове, окрему частину переговорів з пані Санду ми приділили стратегічному питанню інтеграції України та Республіки Молдова до Європейського Союзу. Членство в Євросоюзі – це дійсно стратегічна мета, тут наші підходи повністю співпадають. Оскільки сьогодні для усіх країн ініціативи
ЄС, східне партнерство, зокрема України та Молдови, є принципово важливим отримання вакцин. Ми докладно обговорили це питання з пані Санду. Вважаю, що країнам східного партнерства має приділятися підвищена увага державами Європейського Союзу в питаннях спільних процедур закупівлі та прискореного постачання вакцин. І на завершення я хочу ще раз від щирого серця подякувати пані Санду за її візит до Києва, до України, а головне за відкритість та готовність до співпраці заради подальшого розвитку відносин, дружніх відносин. Я вважаю, що саме такі відносини між нашими країнами. Ще раз запрошую на великий день для нашої країни, на 30-річчя незалежності України. Це відбудеться 24 серпня. Дякую. Заява президента Республіки Молдова Майї Санду. Декларація президента Республіки Молдова доамній Майї Санду. Шановні пане президенте, шановні пані та панове, шановні друзі, мені дуже приємно перебувати сьогодні у Києві з першим офіційним візитом як президент Республіки Молдова. Аж до ріса муцмес. Я хотіла подякувати президенту Зеленському за запрошення здійснити цей візит. Я рада бути в Києві як президент, щоб відновити дружбу між нашими країнами на найвищому рівні. Останніми роками молдовсько-український діалог на рівні глав держав був практично призупинений. Я підтверджую, що Україна є стратегічним партнером для Республіки Молдова, і підтримка постійного і прагматичного співробітництва з Україною є важливим завданням для Республіки Молдова та для Інституту Президента. Рада повідомити, що сьогодні ми домовились з паном президентом про те, щоб вивести наші відносини на інший рівень стратегічного партнерства. Сьогодні ми робимо і важливий крок на шляху встановлення цих стратегічних відносин. Ми вирішили створити Раду президентів Республіки Молдова та України як новий формат, постійний формат співпраці на високому рівні. Цей механізм постійної взаємодії допоможе нам у розробці політики і стратегії та сприяти вирішенню проблем двостороннього порядку денного, а також відстежувати виконання узгоджених домовленостей. Під час зустрічі ми підтвердили наше спільне бажання активізувати імплементацію нашими країнами програм європейської інтеграції. Цей шлях є стратегічним варіантом для Республіки Молдова та України і надійним способом розбудови функціональної держави з сучасною ринковою економікою в інтересах громадян. Ми також висловилися за посилення молдовсько-українського діалогу у східному партнерстві, зокрема в рамках саміту цієї ініціативи, який відбудеться цього року. Особливу увагу ми надали питанням в молдовсько-українських відносинах, які впродовж тривалого часу залишилися невирішеними. Ми домовились активізувати зусилля та визначити взаємовигідні рішення з існуючих проблем. У цьому контексті ми домовились відновити діалог по лінії профільних установ наших країн, включаючи продовження діяльності робочих груп та двосторонніх галузових комісій з поточних питань.
Ми обговорили необхідність пошуку рішень в інтересах громадян обох держав у таких ключових сферах, як забезпечення безпеки на спільному державному кордоні, забезпечення охорони навколишнього середовища, співпраця в енергетичній сфері, регулювання у відповідності до норм міжнародного права та в інтересах обох держав питань, пов'язаних із взаємним визнанням прав власності, постійний та збалансований розвиток двосторонньої торгівлі, лібералізація міжнародних перевезень між нашими країнами та проблеми, пов'язані з експлуатацією Дністровського гідроенергетичного комплексу. З огляду на те, що води річки Дністер забезпечують життя, добробут понад 7 мільйонів людей, які проживають у басейні цієї річки, як в Республіці Молдова, так і в Україні, дуже важливо продовжувати діалог між нашими країнами для забезпечення захисту та сталого використання річки Дністер, або її вода служила як нашому поколінню, так і майбутнім поколінням. Ми домовилися про швидший пошук стійкого рішення для забезпечення взаємних поїздок на підставі посвідчення особи, що принесло би користь громадян обох держав. Ми висловили загальну думку, що подолання існуючих проблем у найкоротший можливий термін дозволить нам повністю зосередитись на впровадженні нових проєктів у різноманітних сферах, таких як інфраструктура, транспорт, екологія, туризм, у тому числі із потенційним залученням наших європейських партнерів. Один з таких проєктів, який обговорювався під час зустрічі, стосується розвитку дорожньої інфраструктури на трасі Кишинів-Сорока-Ямпіль-Київ. Це дозволить створити автомобільний транспортний коридор, який скоротить час подорожі між Кишиневом і Києвом та може стати найшвидшим маршрутом з центрального регіону України до країн Центральної та Південно-Східної Європи, полегшуючи водночас збільшення автомобільного транспорту на території Республіки Молдова. Разом з паном президентом Зеленським ми ґрунтовно обговорили питання безпеки. Ми зосередились на викликах та загрозах, які впливають як на національну, так і на регіональну безпеку. Стабільність та безпека України і Республіки Молдова є життєво важливими для обох держав. У цьому контексті ми знову підтвердили нашу взаємну та тверду підтримку мирного вирішення конфліктів, заснованої на повазі суверенітету та територіальної цілісності наших держав у межах міжнародно визнаних кордонів. Хотіла би підкреслити ще раз, що Республіка Молдова рішуче та беззастережно підтримує територіальну цілісність і суверенітет України. На завершення я хочу ще раз відзначити щирість дискусій, які мали ми з президентом України, та взаємно відкритись до вислуховування та розуміння висловлених позицій та аргументів. Переконана, що такий постійний діалог, який ми домовились встановити сьогодні, відповідає національним інтересам обох країн. Я користуюся цією нагодою, щоб знову підтвердити запрошення пану президенту Зеленському здійснити офіційний візит до Республіки Молдова та сподіваюся побачити з вами, пане президенте, знову найближчим часом у Кишиневі. Дякую вам.